До Севастополя після трьохтижневого походу повернувся морський тральщик Черкаси Військово-морських сил Збройних сил України, який брав участь у серпневій активації Чорноморської групи військово-морського співробітництва Black Sea 4. Разом з екіпажем корвету на рідну землю зійшов і наш кореспондент Данило Оніпко. З 9 по 30 серпня морський тральщик Черкаси виконував завдання серпневої активації Чорноморської групи військово-морського співробітництва Black Sea 4. Під час активації кораблі, що входили до складу багатонаціонального з'єднання, відвідали порти Новоросійськ Російської Федерації, де відбулася урочиста передача командування Чорноморської групи військово-морського співробітництва від румунської сторони російським колегам Трабзон, Туреччина та Варна, Болгарія. На переходах морем екіпажі кораблів багатонаціонального з'єднання провели навчання з контролю за надводною обстановкою, плавання в ордерах, тактичного маневрування, сигналовиробництва та зв'язку, спостереження за цивільними суднами та літаками, передачі вантажів, перехоплення та догляду умовного судна-порушника, організації протиповітряної та протимінної оборони, гуманітарних операцій та операцій із збереження навколишнього середовища. Як зазначив теперішній командувач Black Sea 4, капітан першого рангу Юлій Земський, усі кораблі в повному обсязі виконали поставлені перед ними завдання. Достатньо успішно проведені всі заплановані мероприятия. Моряки всіх стран показали хорошую морскую выучку. Однако задачи поставлены до апрельской активации 2012 года. Всем командирам понятно и штабам, что требуется сделать в этот период, который пройдет между активациями. Самое главное, что каждый член экипажа, каждый командир корабля и офицер штаба понимают, что им предстоит сделать, к чему им предстоит подготовиться. Очень хорошо показали на учениях все корабли Черноморской военно-морской группы себя как моряки, моряки Черного моря. И с уверенностью можно сказать, что Черное море под защитой этого соединения, которое носит высокое звание Черноморская военно-морская группа Black Sea 4. Під звуки маршів флотського оркестру морський тральщик Черкаси підійшов до причальної стінки Севастополя. З хлібом та сіллю екіпаж корабля після далекого походу зустрічали представники командування Центру морських операцій Військово-морських сил Збройних сил України, рідні та близькі військових моряків. Як зазначив під час урочистого мітингу начальник штабу Центру морських операцій Військово-морських сил Збройних сил України капітан першого рангу Роман Гладкий, екіпаж морського тральщика Черкаси успішно виконав завдання нинішньої активації Black Sea 4. Мені випала велика честь від імені командування Військово-морських сил, від імені командування Центру морських операцій, особового складу Центру морських операцій привітати вас та подякувати за успішне виконання поставленого завдання. Я дякую командуванню походу, дякую командуванню корабля, всьому особовому складу за чітке, якісне виконання поставлених завдань. Я дякую цьому кораблю як складній інженерній споруді за те, що він, не дивлячись на свій вік, гордо ріже форштевнем морські простори. За те, що він, не дивлячись на свій вік, виконує любі завдання, які ставляться перед ним. Я бажаю вам всім успіхів у виконанні дальніших задач. Високу оцінку діям екіпажу корабля дав і командир походу, капітан другого рангу Олексій Доскато. За 9 ходових діб морської тральщик Черкаси пройшов 1520 ходових міль. Я вважаю, що всі поставлені завдання були виконані у повному обсязі. Зауважень по роботі матеріальної частини та роботі особового складу не було. Вся програма 11-ї активації, передбачена оперативним планом, була виконана на оцінку не нижче добре. Саме найважливе завдання було це поповнення запасів в морі від ПДК «Цезарькунніків» дизельного пального кількості 50 тонн. Це завдання було виконано в строк і без зауважень, в штормових умовах, причому непередбаченим резервним способом на ходу. Була проведена заправка і особовий склад впорався з ним невідмінно. Зараз військові моряки мають можливість перепочити і підготуватися до виконання наступних завдань. Детальні підсумки їхньої роботи в морі буде підбито командуванням флоту найближчим часом. Але вже зараз можна з впевненістю зазначити, що морські рубежі нашої держави під надійною охороною.